Дорогі мої, сьогодні до вас дуже простої, такої буденне, але дуже смачної страви, яка всім відома ще з дитинства – тефтельки з рисом у соусі. Ми будемо робити сьогодні з курячого філе, але можна брати і інше м'ясо. Під кіло філе прокручую на м'ясорубці, додаю 2-3 зубчики чеснока, пропущених через прес, 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку спеції для курки, 1 чайну ложку сушених трав. Можете брати любі спеції. 1 яйце, 100 грам рису, який я попередньо відварила до напівготовності. Все добре перемішуємо, формуємо тефтельки трохи менше за тенісний м'ячик. Паніруємо в борошні, обсмажуємо на розігрітій олії на пательні з усіх боків хвилин 10. Потім прибираємо фрикадельки і відкладаємо їх у бік. Ту ж пательню додаємо 1 натертану крупній терці моркву. Я додаю зелену цибулю. Якщо ви полюбляєте рібчасту, кладіть її перед морквою і смажте до прозорості. Потім додаю 1-2 столові ложки томатної пасти, солю, перчу за смаком, додаю 1 чайну ложку цукру. Перемішую, трохи обсмажую. Потім додаю 1 столову ложку борошна. Добре перемішую, обсмажую ще 1-2 хвилинки. Додаю 2 столові ложки сметани. Перемішую і вливаю киплячу воду 500 мл. Доводжу соус до кипіння і викладаю назад фрикадельки. Трохи їх обмакую, щоб вони з усіх боків були в соусі. Накриваємо кришку, зменшуємо вогонь до мінімального, тушкуємо 30 хвилин. Все, наші фрикадельки готові.